А далі про надважливий для українців закон про легалізацію зброї. Це, безперечно, питання номер один. І вже зовсім скоро за нього будуть голосувати у Верховній Раді. Але у якому вигляді буде його фінальна редакція? Адже справа не в можливості володіти зброєю, а в праві українців на самозахист. І поки у парламенті точаться дискусії, ми розкажемо усі подробиці. Бровари. Травневий ранок 20-го року. Понад сотня осіб, озброєні вогнепальною зброєю, влаштували масштабну стрілянину прямо посеред міста. За роки незалежності України в нас і досі відсутній повноцінний закон про обіг зброї. В Україні, в єдиній країні Європи, обіг зброї взагалі не регулюється законом. А з початку війни на Донбасі кількість зброї на руках зросла в рази. Злочинців є зброя завжди. Повірте, 1,2 мільйона незареєстрованих одиниць зброї. Найближчим часом Рада буде голосувати за прийняття закону про обіг цивільної вогнепальної зброї та бойових припасів до неї. Ініціатор проекту, слуга народу Ігор Фріс, переконаний, його закон не збільшить криміногенну ситуацію, а навпаки запобігатиме ковбойським розбіркам на вулицях. В програмі президента Володимира Зеленського було озвучено, що ми повинні врегулювати обіг цивільної зброї. Враховуючи це, ініціатором ми вказаного законопроекту були якраз представники нашої політичної сили. Згідно з законопроектом 4335 встановлюються категорії зброї за аналогією з посвідченням водія. З'явиться посвідчення власника зброї. Кожна одиниця зброї матиме власний технічний паспорт. Паралельно з цим розробляється система покарання за недотримання норм використання та зберігання зброї. Найбільш дискусійне питання навіть не в самому законі, він потрібен, а в одному з пунктів в ньому. Йдеться про дозвіл на короткоствольну зброю. Сама ймовірність пістолетів та револьверів в кишенях простих українців відвернула майже 40% депутатів навіть у фракції «Слуга народу». Приватні юридичні особи, які мають ліцензію щодо діяльності тирів і стрельбищ, мають право на набуття необмеженої кількості цивільної вогнепальної зброї. Окрім суто юридичних питань, депутатів хвилює вплив озброєння на побутові конфлікти. Якщо ми дозволимо відповідно до вікового цензу, відповідно до всіх цих процедур погодження, тримати короткоствольну зброю в домівках, ви знаєте, немає у мене впевненості, що це не підвищить градус побутових конфліктів. Загальносвітова статистика говорить, з одного боку, можливість людини захищати себе від можливого злочинця – це безумовний плюс. Проте, з іншого боку, в США щороку від рук поліцейських гине більше 5 тисяч чоловік. Через те, що поліцейські тримають у голові, що будь-яка людина може мати при собі цю саму зброю. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.